300 кілограмів товстолобів привезли сьогодні з Ярославки до Сосновецького ліцею, каже заступниця директорки навчального закладу Зінаїда Плаксій. Чистимо рибу, а далі будемо робити тушонки нашим хлопцям. Нехай вони там добре воюють, щоб вони скоріше розбили ту всю москальню. Всі працюють, всі стараються, приближаємо перемогу. Людмила вперше робитиме тушонки у Сосновецькому ліцеї. Мене запросили, моя дитина в цій школі вчиться. Чи мити, чи різати, чи банки закладати, що скажуть, те будемо робити, на який процес поставлять, те буду робити. Ми в селі, в сусідньому, також нам привозять і рибу, і м'ясо. Ми багато видів кашів робимо. Постійно у нас є в багатьох людей свої автоклави. Півсотні людей зібрали сьогодні у Сосновецькому ліцеї для переробки товстолобів і виготовлення із них рибних тушонок, каже директорка закладу Тетяна Прус. Це вже неодноразово, починаючи включно з 25 лютого по нинішній день, ми так всі потужно, напружено і, сказала б, з великим задоволенням працюємо на перемогу. Всі, без виключення. Спочатку ми переробляли рибу, тоді ми залучилися переробляти тушонки з курки і з круп. За словами Тетяни Прус, тушонки роблять із місцевої риби. Рибу до нас довозять із Меджибожа, старої синя вивозять, місцева. І гарна риба, товстолоби великі, до 2 кілограмів. Є з чим працювати, і залюбки, я ж кажу, ми цю роботу виконуємо, бо знаємо, для яких потреб і для чого. До Сусловецького Старостинського округу входять 4 населених пунктів, каже староста села Суслівці Світлана Шрубковська. Всі люди задіяні в допомозі нашим військовим. Мама загибшого учасника АТО виявила ініціативу і для хлопців приготувала 50 банок згущенки. Жителі наших сіл це і в Попівцях займаються теж переробленням риби, і каші готуємо з куркою різні. Напевне, ми вже виготовили за ці рази до 1000 банок. Керівниця апарату Летичівської селищної ради Антоніна Савранська розповідає, що продукцію для переробки надають агрофірми громади. На сьогодні в нас перероблено вже 8 тонн риби, 3 тонни м'яса, тонна перероблена курки, готуємо каші, тушонки, консерви. Ми вже 46 тонн відправили військовим. Ми співпрацюємо ще з Асоціацією міст України. Вони надсилають нам потребу і адресно ми відправляємо. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.